Моє вітання на ICTV. Час новин 8:45. І починаємо з головної події країни. Сьогодні Україна обирає президента. Без перебільшення, це надзвичайно важливо для кожного з нас, адже обираємо не лише главу держави, головнокомандувача, відповідального політика і дипломата, а фактично шлях, яким Україна йтиме наступні 5 років. Обираємо в буремний час, коли Росія намагається знищити наш суверенітет, відібрала Крим, частину Донбасу, веде активні воєнні дії на сході і прагне економічно, дипломатично та діями зсередини знищити нашу державність, створити хаос та посіяти в наших серцях зневіру, щоб опустилися руки. Саме тому наш вибір має бути сьогодні дуже відповідальним, адже саме від нас залежить, чи бути Україні далі процвітаючою, незалежною європейською країною. До наших виборів прикута велика увага за кордоном. Понад 2000 міжнародних спостерігачів стежитимуть за волевиявленням, щоб не було порушень. Наразі всі виборчі дільниці на 100% забезпечено бюлетенями і взяті під охорону поліції. Порядок у час голосування забезпечують 40 тисяч силовиків. І ми вже маємо зв'язок з Оксаною Коваленко, яка перебуває біля однієї зі столичних дільниць. Доброго ранку. Отже, як почалось голосування і яка активність на цей ранок? Добрий ранок, Петро. Вітаю тебе та всіх українців з днем голосування. Так, за моїми даними, у столиці всі виборчі дільниці відкрилися вчасно о 8 ранку. Загалом у столиці має проголосувати понад 2 мільйона виборців. Я у Солом'янському районі, як ти сказав, у школі 149. Ця школа трохи незвичайна. На день голосування вона перетворюється одразу на дві виборчі дільниці. Коли заходиш направо – одна дільниця, наліво – інша. Так от, ми сюди приїхали ще о пів на 8, і ми побачили тут в цей час за півгодини до відкриття вже невелику чергу. Це були і люди похилого віку, і молодь. Кажуть, прийшли так рано, щоб встигнути проголосувати перед роботою. Дехто навіть спеціально на кілька годин відпросився. Також сьогодні вербна неділя, тому ми тут також побачили вірян, які прийшли перед службою спеціально проголосувати. Ну і кажуть, що голосувати вибір непростий, однак пропустити голосування вони не могли, адже це дуже важливо і від цього залежить майбутнє України. Прошу пряму мову. Так, як на іголочках стою, а проголосувати треба. Щоб і діткам мир був, і старим, і всім, щоб був мир. Мені рано утром на роботу, в 9 часов у мене починається зміна, і тому я забіжала як можна раніше, щоб ще успіти на роботу поїхати. Не хотілося б мені потім думати, що от вони винуваті, вони голосували. Я хочу бути причасна к этому. К этому вибору ми зараз формуємо історію. Наразі на дільницях спокійно, за порядком тут слідкують поліцейські, також ми побачили рятувальників. Одна з дільниць працює поки без спостерігачів, на іншій спостерігачі є. Всі, хто прийшли перед відкриттям дільниці, вже проголосували, тому зараз на дільниці черг, в принципі, немає. Атмосфера дуже дружня та спокійна. Відчувається, що члени комісії мають досвід роботи на виборах. Бюлетені видають швидко, чітко та без затримок. Кажуть, не сумніваються, що на їх дільницях вибори пройдуть без будь-яких порушень. Буде багато людей, тому що це такі вулиці, такий участок. У мене взагалі проблем немає, я думаю, і не буде. Люди в мене проінформовані, в мене був інструктаж, люди знають, я на місці, підскажу, зробимо все. Дільниця вчасно відкрита, все без порушень, і люди почали вже голосувати. Будемо дивитися, щоб все голосування пройшло демократично, так, щоб бюлетні всі були в скриньках, щоб їх не винесли за територію. На дільниці нас попросили нагадати українцям, аби вони не забували документи. Паспорт, ID-картка, або це може бути тимчасове посвідчення громадяна України. Ось такі в мене новини на цю хвилину. Я залишаюся тут, буду слідкувати за подіями. І в наступному випуску фактів більше інформації про вибори. Петре? З нами була Оксана Коваленко. Дякую. Факти сьогодні протягом дня стежитимуть за виборчим процесом в Україні. Тож нову інформацію від Оксани отримаємо вже на 12:45. А наразі новини з Австралії та Нової Зеландії. Саме з цих країн почалося голосування на виборах президента України за кордоном. Дільниці запрацювали вчора о 23:00 за київським часом. Тож українці, які живуть там, вже активно голосують. Посольство України в Австралії закликало взяти участь у виборах президента. Нагадую, що у першому турі там проголосували 125 українців.
Голосування на фронті розпочалося вчасно. Дільниці відкрились о 8 ранку. І з нами на зв'язку Володимир Михайлов. Доброго ранку, Володю. Отже, як голосують наші армійці? Чи все було підготовлено? Петро, вітаю. Я зараз перебуваю на спеціальній виборчій дільниці у місті Авдіївка. Тут все як на звичайній виборчій дільниці. Є члени виборчої комісії, списки виборців, бюлетені, урни, каміни для голосування, але все відбувається в такому армійському наметі. Голосують тут лише військовослужбовці. Протягом дня їх з передової невеликими групами привозитимуть до дільниці. Тут складений спеціальний графік. Віддавши свій голос, військові повертатимуться на передову на бойове чергування. Хлопці будуть голосувати з урахуванням бойового чергування, ви приїжджати непосередньо з передової. Тобто одні хлопці несуть бойове чергування в очікуванні, щоб не було провокацій чи, не дай Бог, якихось рішучих бойових дій. От. А вільна зміна приїде, проголосує, потім вернуться безпечними путями на позиції. На дільниці все зроблено так, щоб не було черг та простоїв. Цікаво, що армія показує один з найбільших відсотків явки на голосування. Наприклад, на цій спецдільниці в першому турі явка склала 94%. Мало бути ще й більше, однак через бойові дії військові, деякі військові загинули або були поранені. Другий тур, коли конкретика буде, що хтось стане президентом всіх двоїх, то хлопці вже самі вже, 10 днів кожен день до мене приходять, покажи списки, я є в списках. Тобто хлопці переживають, щоб вони попали в список як треба. Що цікаве, ми чесно запитали військових, чи обов'язково приходити на вибори. Чи є можливість тим армійцям, які не хочуть брати участь в голосуванні, відмовитись. Насправді, ніхто голосувати нікого не примушує. Однак на передовій ми так і не знайшли тих, хто не збирається сьогодні на виборчу дільницю. А до того країна залежить. Тут або потеряємо її, або буде все нормально. Звісно, треба. Для чого? Ми ж все-таки українці. Ми ж повинні як-то вибрати президента, щоб він все-таки захистив нашу країну. Отже, ми залишаємось тут і слідкуватимемо, як проходитимуть голосування протягом дня при фронтовій Авдіївці. Петре? З нами був Володимир Михайлов. Дякую. Ми ще не раз повернемося на передову. А от як голосують і проголосують українці у другому турі президентських виборів, факти знатимуть сьогодні о 20-й годині. Саме тоді оприлюднять перші результати національного екзит-полу станом на 18-ту годину. А вже о 10-й вечора будуть відомі остаточні підсумки опитування виборців. Організатор екзит-полу – фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Опитати планують 15-17 тисяч респондентів на 300 виборчих дільниця. І на одній з дільниць Харкова зараз перебуває наша Тетяна Доцяк. Доброго ранку. Тож, яка ситуація виборча у вашому місті? Вітаю, Петро. Я вирішила не змінювати традиції і знову голосую прийшла на свою виборчу дільницю, аби проголосувати і потім спокійно вже продовжити свій робочий день. Я вже встигла це зробити, що й вам раджу. Тут ми знаходимось з пів на 8 ранку. Дивилися, як готували скриньки, як відкрилася виборча дільниця. Все відбулося без порушень і вчасно. Така ж ситуація і нарешті дільниці. Їх на Харківщині більше 1600. Спостерігачі і поліція не повідомляє про порушення на цих дільницях. У цілому ж по Харкову і області право голосу мають більше 2 мільйонів людей. Яка буде явка сьогодні, поки сказати важко, але, наприклад, 3 тижні тому в першому турі Харківщина досить активно проголосувала. На дільниці прийшло 62% виборців. Ну і сьогодні ми побачили невеличкі черги по кілька людей. Люди голосують досить активно. Хтось прийшов зранку, щоб встигнути на роботу, в когось якісь справи, хтось іде на ринок. Ми запитали, з яким настроєм вони прийшли, і ось що вони кажуть. Отличне настроєння, прекрасне настроєння. Лише би в країні було все добре, і не було війни. І все. Порядок на виборах у Харкові та області забезпечуватимуть майже 9 тисяч силовиків. Це поліція, нацгвардійці, курсанти, рятувальники. Працюють правоохоронці і на дільницях. Саме до них треба звертатися, якщо побачили правопорушення. Нагадаю, що за продаж голосу, фотографування бюлетеня передбачена кримінальна відповідальність. У випадку порушень, то безумовно можна звертатися до поліції.
102. У нас тут є МЧС, яке буде слідкувати, щоб не було, не дай Бог, якоїсь пожежі. Ну і безумовно, якщо якісь інші порушення, то можна звернутися до окружної виборчої комісії. Ну і напередодні поліція повідомила про порушення, які зафіксували громадяни під час Дня тиші. Це близько 10 звернень, агітація на білбордах, реклама на телебаченні. Правоохоронці повідомили комунальні служби, аби вони зняли агітаційну рекламу з білбордів, а решту правопорушень перевіряють. Петре? Дякую, Тетяно. З нами була Тетяна Доцяк. Голосування триває, тож нову інформацію з Харкова будемо знати на 12.45. А в Дніпрі, на виборчій дільниці, попри свято, люди почали приходити з самого відкриття. Експерти прогнозують, що явка тут буде так само високою, як і в першому турі. Тоді вона була рекордною, понад 60%. Скрізь працюють спостерігачі. Через те, що минулого тижня у Дніпрі було багато псевдомінувань громадських місць, сьогодні правоохоронці та рятувальники працюють у посиленому режимі. Напередодні вони перевірили всі дільниці. Ті повністю готові до проведення виборів, а у Львові людей на дільницях поки небагато. Через те, що сьогодні вербна неділя, наплив прогнозують під обід, коли люди повернуться з церков. У Черкасах виборці біля дільниць почали збиратися ще до відкриття. Багато людей прийшли раніше, аби потім не стояти в довжелезних чергах. Так само люди приходили на дільниці ще до відкриття і в Маріуполі. Виборці пояснюють своє бажання проголосувати якомога раніше, бо треба ще встигнути на роботу. Потому что на работу надо. У меня смена с 8, мне уже надо быть на работе. Отлично. Надеемся, что все будет к лучшему. Нині у православних східного обряду вербна неділя – це перше свято, яке передує Воскресінню Христовому і одне з найбільших для кожного християнина. За переказами цього дня Ісус увійшов у Єрусалим, а місцеві жителі зустрічали Його з почестями. Устеляли перед Ним дорогу пальмовим листям і визнали Месією. Також ця подія – символ входу Сина Людського до раю. Нині християни моляться та освячують гілки верб, бо саме вона – першою сповіщає про прихід весни. А саме свято прийнято зустрічати всією родиною. І в цей святковий для усіх православних вірян східного обряду день хочеться попросити у Бога, щоб у цей важливий час ми зробили правильний вибір для нашої країни. Водночас нагадаю, що о 20-й годині на ICTV спеціальний випуск фактів, присвячений виборам президента, ми першими оголосимо дані екзит-полу. Також заплановані включення зі штабів кандидатів, тож залишайтеся на нашому каналі, щоб знати всі останні новини цього виборчого дня. Наступний випуск о 12.45. Бажаю всім зробити правильний вибір. Вибір на користь України.